Дослідники прогнозують збільшення тривалості доби на Землі, а це означає, що новий день починатиметься раніше. Отже, і у нас з вами буде більше помаранчевих і яскравих ранків по-київськи. І не тільки сьогодні, адже попереду у нас для вас дуже багато цікавої інформації. Для цього вже прокинулись і бадьорі ми, Анастасія Вергелес та Денис Зепсен. Переходимо до обіцяних сюрпризів. Почнемо із того, що навчимо вас вмикати фантазію і створювати неповторні ялинкові іграшки. Своїми руками їх робити навчить нас майстриня Інна Коляденко. А потім свій майстер-клас «Як ніколи не здаватися і йти чітко за метою» нам надасть співак Артур Боссо. Від нього дізнаємося, як долати терні на шляху до музичного Олімпу. Почнемо день із тем, які ви маєте знати. Свіжі події нададуть колеги із СТН. Від нас вам пробудження із тієї ноги. Усім доброго ранку. До вашої уваги перша порція новин неділі. В зоні АТО зросла кількість збройних провокацій з боку проросійських найманців. Впродовж минулої доби бойовики 63 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. Лише з початку цієї доби зафіксовано 11 випадків застосування зброї терористами. Біля тимчасово окупованого Донецька під вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів потрапили наші позиції в районі Пісків та Околиці, Авдіївки, біля Горлівки, Майорськ та Луганська. Наші воїни суворо дотримуються умов припинення вогню. Цієї ночі вони вогонь не відкривали, зазначають у штабі. Під прицільний вогонь загарбників зі стрілецької зброї знову потрапили наші позиції біля Красногорівки, на Маріупольську напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів біля Гранітного. В районі Луганського бандити намагались поцілити українських воїнів з автоматичних станкових гранатометів та снайперської зброї. Окрім того, російсько-терористичні війська не припиняють вести неприцільний провокаційний вогонь практично вздовж усієї лінії розмежування сторін. Так, окупанти зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів продовжують гатити в бік наших позицій в Пісках, Опитному, в районі Авдіївки, Майорська, Зайцевого, Луганського тощо. На Луганщині противник двічі бив з гранатометів по українських захисниках, які боронять підступи до міста Щастя. Звіт Єврокомісії є остаточним, а не проміжним. Про це напередодні повідомила заступник міністра закордонних справ України з питань європейської інтеграції Олена Зеркаль. Вона додала, що у документі йдеться про імплементацію ряду зобов'язань, які Україна вже прийняла і повинна продовжувати роботу на цих напрямках. Звіт є фінальним, жодних додаткових звітів вже не буде, зазначила Зеркаль. Родинам волонтерів АТО, які загинули або отримали інвалідність, нададуть одноразову грошову допомогу. Про це повідомили у Департаменті гуманітарної та соціальної політики секретаріату Кабінету міністрів України. Згідно з інформацією, члени сімей трьох загиблих в зоні проведення антитерористичної операції виплатять по 609 тисяч гривень, а волонтер, якому встановлено другу групу інвалідності внаслідок травм, отриманих під час перебування в полоні, отримає 243 тисячі гривень. Солодощі, посмішки та гарний настрій. Волонтери столичних соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді разом з представниками громадських організацій напередодні крокували містом, вітали мешканців столиці зі святом і роздавали всім охочим Вифлеємський вогонь миру. Волонтери пройшлися від Контрактової через Андріївський узвіз на Софіївську площу. Завершилася святкова хода на Михайлівській площі, де святий Миколай пригощав дітей солодощами. Вже з понеділка волонтери завітають до сімей переселенців зі сходу України. Запалити ж світ від Вифлеємського вогню можна в резиденції Святого Миколая на Михайлівській площі аж до водохреща 19 січня. Хочеться подарувати частинку себе, частинку якогось добра. Хочеться отримувати добро, дарувати добро. І тим паче таким маленьким діткам, коли бачиш їхні очі, коли бачиш їхні надії, сподівання, то хочеться робити щось добре. Нам дуже важливо нагадати всім та кожному, що не потрібно забувати про новорічні та різдвяні свята. Не потрібно забувати не тільки в контексті привітання близьких людей, але й привітання тих, хто найбільше цього потребує. Ми хочемо звернути увагу киян та гостей столиці, що у нашому місті є дуже багато і дітей, і молоді, і дорослих людей, які потребують нашої уваги. У столиці напередодні зібралися найспортивніші, найгарніші і найзавзятіші помічники Святого Миколая. А все для того, аби взяти участь у найдобрішому забігу року – забіг Святого Миколая. Акція благодійна, 50% з вартості кожного стартового пакету будуть витрачені на купівлю 420 комплектів постільної білизни для дітей-сиріт із дитячого будинку «Смарагдове місто» у Святогірську. Усього так званих помічників Миколая зібралося понад 600. Спочатку вони у різдвяних капелюхах чи чудернацьких новорічних
новорічних костюмах провели традиційну розминку, а вже потім рушили у забіг. Кожен долав дистанцію, яка була йому під силу 4 або 8 кілометрів. Усі отримували нагороду у вигляді дерев'яної медалі. Не забули і про дітлахів. Вони і дистанцію 500 метрів пробігли і взяли участь у конкурсі костюмів. І смаколики отримали. Білий сніг! Білий сніг! Білий сніг! Білий сніг! А що тобі подобається, коли ти бігаєш? Масляшки, печенька і кафети. Я приїхав з Англії. Про Святого Миколая знаю, що він існує і приходить щороку. Під час забігу я впав, і це було видовищно. Насправді це чудовий захід, я в захваті. Особа атмосфера, яка все время на цих забігах Святого Миколая, вона не забуває, вона допомагає, окриляє. Це все замечательно. У столиці відбулася церемонія запалення вогнів на головній ялинці України на Софіївській площі. У заході взяли участь перша леді країни Марина Порошенко і мер Києва Віталій Кличко. Марина Порошенко та міський голова столиці побажали українцям миру. Також на свято завітав Святий Миколай з помічниками-янголами. Я бажаю кожному з нас мріяти. Я бажаю кожному з нас робити добрі справи навколо себе. Навколо себе змінювати світ. Мабуть, може бути маленькими справами, але дуже важливими. І всі разом ми змінимо і наш рідний Київ, і нашу країну. Ми віримо в себе, ми віримо в майбутнє. Я хочу привітати вас зі святом, з Днем Святого Миколая, і побажати вам всього найкращого. Зі святом вас, кияни! На цьому у мене поки що вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 9:00, а поки я повертаю слово моїм колегам із «Ранку по-київськи». Дякуємо Катерині Полякові за те, що ми з вами не проспали свіжі і перші події цієї неділі. А моя колега продовжує стежити за головними подіями, тож більше новин чекаємо вже менше, ніж за годину. Далі в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 23 гривні 53 копійки, євро – 25,51 копійка, а російський рубль – 33 копійки. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 40 копійок, продаж – 25,02. Євро – купівля 26 гривень 33 копійки, продаж – 27,27. Російський рубль – купівля 32 копійки, продаж – 35. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом «Фінанси.UA». Ранок по-київськи триває. Щоранку ми маємо можливість чи не найпершими дізнатися, як минула ніч на сході нашої держави. І просто зараз з нами на прямому телефонному зв'язку речник АТО Антон Миронович. Антоне, вітаємо вас. Доброго ранку вам. Антоне, останнім часом повідомляється про збільшення інтенсивності обстрілів з боку бойовиків. Чи продовжилась ця тенденція цієї ночі і яким був ранок у зоні проведення антитерористичної операції? Так, насправді тенденція обстрілів з боку незаконних збройних формувань дещо зросла. Якщо позаминулої доби ми повідомляли про 59 обстрілів, то вже минулої доби, тобто вчорашній день, значиться відмітку 63 обстріли позиції сил антитерористичної операції. Але хочу відмітити, що впродовж минулої доби все-таки застосування заборонених мінськими домовленостями стосовно мінського домовленості озброєння практично не було, і лише один раз бойовики застосували 120-мм міномети, це був лише один постріл. Власне, досить складна ситуація все ж таки на Донецькому напрямку. Постійно практично під вогнем стрілецьку зброю, гранатометів, великокаліберних кулеметів перебувають населені пункти Опитне, Авдіївка, Красногорівка, які примикають власне до тимчасово окупованого Донецька. Також продовжуються обстріли біля Горлівки, зокрема, по Майорську гатили цієї ночі, по Луганському. Також були зафіксовані два обстріли на Луганському напрямку. По населеному пункту Щастя також зі стрілецької зброї бойовики здійснили збройні провокації. Чи доводилось українським силам відкривати вогонь у відповідь і у яких випадках? За нашими даними, впродовж цієї ночі
не було потреби відкриті вогню у відповідь, адже здебільшого вогонь з боку російсько-терористичних був неприцільний. Але все ж таки, як показує досвід, це було позаминулої ночі. Ми можемо це зробити, і ми вправі це зробити, і ми робимо, особливо, коли це загрожує життю та здоров'ю наших військовослужбовців і мирних мешканців, які перебувають в зоні відповідальності цього антитерористичного операції. Зараз вся Україна готується до новорічно-різдвяних свят. А чи допомагаєте ви мирному місцевому населенню у відновленні інфраструктури і саме де йдуть роботи? Відновлення інфраструктури є одним із пріоритетних завдань взагалі для сил антитерористичної операції. Роботи щодо відновлення електропостачання, газопостачання, інших видів забезпечення, вони тривають практично до всієї лінії розмежування. Безперечно, це відбувається, коли ворог надає нам таку можливість. Коли починаються досить потужні обстріли, то ви самі можете зрозуміти, що це практично неможливо. Але тим не менш, в складі сил антитерористичної операції досить чисельна, досить багато створено мобільних груп, постійних груп цивільно-військового співробітництва, військових інженерів, які постійно працюють власне для того, щоб допомогти місцевим мешканцям прийти до нормального, повернутися до нормального життя в нормальних умовах. І сподіваємося, що до нового року ми все ж таки зробимо все, що запланували, і будемо продовжувати це в подальшому. Але все ж таки все залежить від нашого противника. Дуже дякуємо вам, Антоне, за те, що тримаєте нас в курсі подій. Нагадаємо, з нами на зв'язку був речник АТО Антон Миронович. Заметілі бувають низові та загальні. Низові хуртовини виникають при наявності сухого свіжого снігу і вітру, швидкість якого перевищує 7 мм за секунду. А от загальна заметіль виникає при випаданні снігу з хмар і сильному вітрі, швидкість якого повинна бути не менше 7 мм за секунду. Прогноз загальної хуртовини таким чином пов'язаний із прогнозом хмарності, снігопаду і вітру. Тривалі затяжні хуртовини найчастіше виникають на теплих фронтах, короткі, сильні хуртовини на холодних фронтах. Отже, синоптик для прогнозу хуртовин повинен правильно передбачати час проходження атмосферних фронтів. Наші ж синоптики займаються цим щоранку. Це ми зараз побачимо у прогнозі погоди від ранку по-київськи. У західних областях сьогодні хмарно з проясненнями, в день повітря прогріється до 8 градусів тепла, а вночі трохи похолодніше – 4 градуси вище нуля. На півночі України мінливо хмарно, в окремих областях можливий короткочасний дощ. Стопчик термометру в день підніметься до позначки плюс 7, а вночі опуститься до 5 градусів тепла. У східному регіоні сьогодні дощитиме, денна температура повітря складе 8 градусів тепла, а вночі 4 градуси із плюсом. На півдні нашої України опадів не передбачено. В день ртутний, стопчик покаже плюс 7, а вночі 4 градуси тепла. У Києві сьогодні хмарно з проясненнями. В день температура повітря становитиме 8 градусів тепла, а вночі 4 градуси вище нуля. В наш час дуже модно фотографуватись, особливо робити селфі. До різдвяних свят на Михайлівській площі відкрили безліч фотозон для селфі. Які саме, нам розкаже наш журналіст Ксенія Безлюдна, яка вже на місці події і з нами на прямому зв'язку. Ксенія, доброго ранку. Знаю, що також ти також дуже полюбляєш робити селфі. Тому, мабуть, ти вже визначила декілька найкращих селфі-зон, чи так? Доброго ранку, студія. Так, Денис, ти дуже прав, тому що я обожнюю робити селфі, і я вже скористалася такою нагодою, поки чекала свого включення. Я знаходжу зараз на Михайлівській площі, і хочу сказати нашим глядачам, щоб вони також не забували і не оминали увагою саме це місце, тому що всі, як зазвичай, дуже багато було людей вчора ось там, біля ялиночки, а ось тут, біля Михайлівського, ну, не так було багато людей, але тут також є на що подивитись, тому що тут я нарахувала 5 селфі-зон. Всі вони красиві, прекрасні. От. І коли ти йдеш до цих селфі-зон, тут навіть є такі ялиночки, вони стоять тут скрізь, і вони так пахнуть, так такі ароматні, що якщо і нема снігу в Києві, то таке здається враження, що все ж таки Новий рік, він десь тут. Тобто тут така новорічна атмосфера, що потрапляєш у цю всю зимову казку. І хочу показати вам найкрасивішу селфі-зону. Я думаю, що вона сподобається всім нашим глядачам, адже тут дуже багато всіляких красивих і котик тут, і їжачок, і лев. Але у центрі, ось, подивіться, будь ласочка,
це мавпочка. Я не буду сюди ставати, адже це дуже, я не знаю, я можу тут просто заплутатися у своїх проводах, але побачте, як це красиво, і пропоную всім нашим глядачам сьогодні вранці пити смачну каву, їсти смачний сніданок, вдягатися тепло-тепло, тому що дуже-дуже так холоднесенько. От іти відпочивати, насолоджуватися новорічною, перед новорічною красою. Ну що ж, ставимо. Чи тобі є запитання? Ну, я хотіла запитати, які там ще селфі-зони є, якої тематики? Ну, взагалі-то є птахи. Є навіть новорічна ялинка, тобто, ну, на будь-який смак для всіх тут можна знайти собі місце, де обов'язково не втримаєшся і зробиш селфі. Ну що ж, ставимо тобі, Ксюшо, лайк за таке гарне включення. Ну і, звичайно, обіцяємо, що поставимо лайки у соцмережах на твої селфі. Ми дуже дякуємо Ксенії за те, що вона нас тримає в курсі всіх подій. З прямим включенням самої Михайлівської площі була Ксенія Безлюдна. У Києві на Софіївській площі запалили вогні головної ялинки країни. Тож із цього часу розпочалося різдвяно-новорічне святкування. До історичного центру на свято завітали безліч киян. Разом з усіма отримали гарні емоції і наша знімальна група. Вона готова поділитися деталями. Головна ялинка країни запалала яскравими вогниками. Її бурхливими оплесками та вигуками зустрічали сотні глядачів. Другий рік поспіль у Києві встановлюють живу карпатську вічно-зелену красуню. Аби тут опинитися, ялинка мала перемогти, можна сказати, у спеціально влаштованому конкурсі хвойної краси. Зелені номінанці 80, родом вона з Івано-Франківщини. Звісно, настояще. Це ж сказка. Це сказка нашого дитинства. Все, що живе, все, що окружає, все зв'язане з настоящим Новим роком. Не дивлячись, не зовсім. Всім на зимову погоду, але надзвичайно красиво. Як наряджати, вирішували всі гуртом, відкритим голосуванням на сайті новорічного містечка. Результатом глядачі задоволені. Яблуки, пряники, домашні дуже. Печеньки, яблука. Хоча яблука не ростуть на ялинки. Народжена минулого року традиція ставити головну ялинку на Софійській площі припала киянам, судячи з відгуків, до душі. Як і масштабність різдвяного містечка між двома дзвіницями. Збільшена кількість атракціонів, особливо для дітей. Михайлівська площа повністю віддана дітям. Є багато речей, які дозволять нам проводити тут час, як і безкоштовно, так і за невеликі кошти. І на всі ці веселощі місто не витратило ані копійки з власного бюджету. Місто Київ не витрачає жодної копійки на проведення. Ми залучаємо партнерів, залучаємо бізнес, залучаємо людей креативних, які роблять все це. Ми контролюємо, коригуємо це. Хочу ще зазначити, 3000 артистів записались, які хочуть виступити на різдвяному святі. На місяць Софійська площа перетвориться на головний майданчик відзначення новорічних свят. Всіх охочих запрошують сюди і 31 грудня на зустріч Нового року. Разом зі святкуваннями на Софійській засяяли і всі ялинки країни. Я бажаю кожному з нас мріяти. Я бажаю кожному з нас робити добрі справи навколо себе. Навколо себе змінювати світ. Мабуть, може бути маленькими справами, але дуже важливими. І всі разом ми змінимо і наш рідний Київ, і нашу країну. Ми віримо в себе, ми віримо в майбутнє. Я хочу привітати вас зі святом, з Днем Святого Миколая, і побажати вам всього найкращого. Зі святом вас, кияни! У столиці біля станції метро Лісова відкрився новий продовольчий ринок. Його площу орендують 275 підприємців, які представляють на розсуд киян широкий асортимент товарів. Крім того, на території базару можна скористатися послугами перукарні, банку, кафе і зони їжі швидкого приготування. Більше знають наші журналісти.
Базар на Лісовій – новий формат ринку, аналогів якому у столиці поки що немає. Для зручності покупців і продавців ринок побудований за принципом зонування. Окремо розташовані павільйони овочі, фрукти, риба і морепродукти, м'ясо і молочна продукція. В основному стараємося представляти продукцію фермерів і производителів, тобто з перших рук. В основному продукція представлена всіх українських, яких тільки можна, навіть тих, яких немає в Києві. У нас є производители, які там з Западної України, з Вінницької області, вони тут. Їх ще немає. Навіть на інших ринках вони представлені тут. Тут створені усі необхідні умови як для продавців, так і для відвідувачів. Мар Києва Віталій Кличко, який завітав на відкриття, високо оцінив новий столичний ринок. Дуже комфортно для кожного з них, хто приходить, не над головою, дах, підсвітлення нормальне є. Тобто все систематизовано. Я знаю, що тут зараз ціни набагато дешевше, наприклад, ніж в магазинах. Тому це такий, знаєте, мікс між ринком та супермаркетом. Представлена продукція відповідає усім санітарним вимогам, бо ретельно перевіряється в сучасно обладнаній лабораторії. На будівництво базару було залучено понад 200 мільйонів гривень іноземних інвестицій. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, що новий ринок допоможе боротися зі стихійною торгівлею біля метро Лісова, а також сприятиме конкурентоспроможності і зниженню цін на продукти. За словами міського голови, він має стати взірцем для всіх ринків столиці. Ми хочемо, щоб у нас не було стихійної торгівлі. Щоб у нас не було торгівлі, так званої торгівлі землі. Коли ті, хто продає, не несе ніякої відповідальності за товари, які він продає, за якість товарів. Наше завдання, щоб місто Київ не було хаотичним базаром, щоб все систематизувати. І це гарний приклад, як це можна робити. Кияни не стримують позитивних емоцій як від якості продукції, так і від комфорту та загальної атмосфери ринку. Всього багато, все добре, мені подобалось. Простор, чистота, акуратність. Даже заглянеш вовнутрь, а там і руки можуть помити. Продукція хороша, хороша, свіженька, хороша. Дуже великий м'ясний вибір, дуже привітні люди. Ну все подобається, варто сходити і побачити все. До нового року відвідувачі ринку зможуть придбати продукти до святкового столу зі знижками. Також будуть діяти зони дегустації, де можна буде скуштувати ковбаски, випічки, м'ясної та молочної продукції. Потрапити у зимову казку можна на Співочому полі. Працюватиме виставка до кінця січня. Чим розважатимуть відвідувачі ландшафтного парку, знають наші журналісти. Подробиці далі у сюжеті. Помилуватися палахкотінням мільйонів яскравих вогників, роздивитися світлові новорічні композиції, зануритись в атмосферу новорічних свят. Зимова казка на Співочому полі, діляться відвідувачі, справді зачаровує. Виставка дуже гарна. Я ще дякую майстрів, які це зробили. Дуже багато вогників. Домик Ніколая, ота от велика йолка, домик, луна. Везде обов'язково пофотографуємося, тому що класно. От, на самом деле, празднично. От як-то сьогодні вперше почувствовав приближення Нового року. Як-то в этом году этого не чувствовал, сейчас почувствовал. Сяючі новорічні композиції працівники «Київзеленбуду» створювали в особливій стилістиці. Передать вот этнический дух празднования новогодних праздников, традиций, поддержка традиций, приобщение молодежи к новогодним традициям. Все выглядит достаточно празднично, красиво, даже несмотря на отсутствие снега. Мы решили в этом году удивить немножко киевлян и сделать вот такую вот зимнюю выставку, совсем необычную. Доповнює святкову атмосферу і концертна програма, розпланована на щодень. В репертуарі виконавців – весь спектр новорічно-різдвяних обрядів. Це колядки, щедрівки. Тому, крім муніципальних колективів, які будуть представляти свою програму на протязі місяця, у нас будуть брати участь самодіяльні аматорські колективи міста Києва. Підготували організатори безліч розваг для маленьких гостей зимової казки. Дітворі пропонують взяти участь у конкурсах, квестах чи долучитись до оформлення ялинок. Є дуже багато ялочок, там подарків, які стоять по периметру цього поля. Вони поки ще не украшені, але дітки можуть самі там зробити якісь подарочки, якісь украшення, і потім ми цими ж украшеннями будемо украшати відповідні композиції, відповідні ялочки. Працюватиме виставка до кінця січня з 10 ранку до пів на 10 вечора, 31 грудня та 6 січня помилуватися новорічними інсталяціями можна буде безкоштовно. Вхід вільний і для пільговиків та дітей до 7 років.
Цьогоріч новорічні свята відбуваються між двома дзвіницями Михайлівської та Софійської площ. І як же, яке ж свято і без гарної музики. На Софійській площі звели сцену, там напередодні зіграли, ну, звичайно, музиканти. Що там відбувається зараз, ми дізнаємося за допомогою прямого включення від нашої журналістки Ксенії Безлюдної. Ксюша, знову тобі доброго ранку, ти вже на Софійській площі? Знову доброго ранку вам, студія. Хочу сказати, що дуже здивована, адже вчора тут просто яблуку нема, де було впасти, але сьогодні вранці тут така краса, тихо, спокійно, нікого ще нема. Але ялинка, прошу вашої уваги, якщо бачите, так, вона сяє красою. От, ось сяє красою сцена. І навіть ось тут, біля Богдана Хмельницького, побачите, навіть отут залишили оце все красиве освітлення. От, і... Хочу сказати, що сьогодні ввечері тут, на цій площі, також буде святковий концерт для всіх і киян, для всіх гостей міста, адже на вихідні, як ми знаємо, завжди до Києва приїздять дуже багато людей з різних міст України. І хочу сказати, що навіть зараз тут, вже в цей ранній час, можна зустріти саме людей, які приїхали до Києва, адже вони всі фотографуються, тут роблять собі світлини на пам'ять. Я також зроблю світлину. Але поки що, як бачите, площа пуста, тут нікого ще нема. Що? Тому варто ловити свій... А скажи, чи відомо вже, хто буде сьогодні ввечері виступати на сцені? Народні колективи, найкращі колективи Києва, це народна самодіяльність. Тому я думаю, що варто буде прийти сюди і подивитися, адже тут концерти на Софії, новорічні і на Великодень завжди красиві, і навіть на День міста Києва дуже красиві виступи тут. Тому я думаю, що на такій сцені буде все дуже добре. Ксюша, скажи, ти сказала, що достатньо мало поки що народу, ну ми розуміємо, після вчорашніх свят люди відсипаються, потроху будуть зараз збиратися, а чи крамарі вже працюють, чи можна щось смачного зараз скуштувати, от саме в даний момент? От, на жаль, хочу, що навіть каву не можна випити, адже все закрито. І поки що відпочивають. Я думаю, що вчора в них дуже багато було роботи. Вони всі працювали, тому зараз в них є можливість відпочити і вже о 10-й ранку відкритися і працювати для всіх охочих. Да, дякую. Думаю, так і є. Думаю, що треба. Вчора випили багато запасів кави і чаю і з'їли багато, мабуть, ціли тони різних смаколиків. То сьогодні все це треба наповнити знову. І думаю, що обов'язково варто скористатися і трохи пізніше піти на Софійську площу і, звичайно, скуштувати смачного. Дякую Ксенії Безлюдній за таке цікаве інформативне включення у ранок по-київськи. 11 днів залишилося до Нового року. Саме цього зимового дня заснували Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Це українська громадська організація культурно-освітянського спрямування. Виникла в 1868 році в Галичині як противага антиукраїнським течіям у культурному житті. Товариство брало активну участь у всіх загальнополітичних заходах, не випускало з поля зору проблеми зміцнення позиції української мови як державної. Розпочало активну видавничу роботу, зокрема друкувало газету «Слово». За підтримки цієї організації вийшов перший український анімаційний мультсеріал «Лис Микита». А наша країна справді багата на культурні події. І що нині відбувається у Києві, далі у культурній столиці. Ковзанка, новорічний ярмарок, людяні гірки, 7 фотозон, арт-інсталяції, майданчик огляду біля Богдана Хмельницького, атракціони, каруселі. І, звісно ж, головна красуня – ялинка, яка прикрашена іграшками, печивом, фруктами та тисячами вогників. Все це ви побачите, якщо завітаєте на свято між двома дзвіницями – Софійською та Михайлівською площ. Також у резиденції Святого Миколая ви з вашим малюком зможете написати листа та отримати подаруночок. Миколай у своєму палаці буде аж до 16 січня. У зимовій касті ви зможете побувати, якщо завітаєте на співоче поле. Атмосферу незабутнього новорічного свята створять ландшафтні дизайнери. На відвідувачів очікують унікальні конструкції снігової королеви із гілля ялин та сосен у LED-освітленні та гірляндах. Традиційно кияни та гості міста зможуть придбати різдвяні та новорічні подарунки та покататися на ковзанці. А для малечі діятиме спеціальна пошта Діда Мороза, яка виконує всі бажання. Чудові речі для душі та тіла, найсмачніші смаколики, легкість і свобода, можливість стати для когось святим Миколаєм – все це на фестивалі UA Made Fest. Кращі майстри приготували щось особливе і неординарне, щоб здивувати вас, а фудкорти частуватимуть імбирними солодощами та смачними напоями. Святий Миколай, Дід Мороз, Йоулупупки, Санта-Клаус потішать діточок своїми розповідями та сувенірами, а їхні помічники розважать веселими іграми та майстер-класами. UA Made Fest – затишне місце, де можна буде відчувати
почути себе дитиною під час перегляду улюблених фільмів, відпочити душею та думками. Напередодні Нового року театр «Маскамрад» запрошує киян та гостей столиці на перший у Києві театральний бал «Маскарад» у будинку актора. У затишній атмосфері під неперевершені вальси Шуберта і Штрауса ви зможете наповнитись новорічним настроєм. Не забудьте й про дрес-код. Маскарадні костюми або вечірні сукні та карнавальні маски є обов'язковими атрибутами свята. За кращий костюм глядачів чекатиме приз. Свято наближається, час готувати подарунки. Як завжди, у тренді презенти у вигляді або із зображенням головного символу року. Цього разу прилавки магазинів і ярмарок переповнені святковими мавпочками. Але інколи вартість новорічного сувеніру не всім по кишені. Тоді на допомогу прийде власна фантазія і терпіння. Адже зробити приємний сюрприз рідним і знайомим можна і власноруч. Деякі поради мап'ячого хендмейду пропонує наш журналіст Ксенія Безлюдна. Наразі цей сюжет готується до ефіру, ми його обов'язково подивимося. У ніч 19 на 20 грудня у Запоріжжі стався вибух. І ми обов'язково будемо зв'язуватися із Запоріжжям і дізнаватися про цей інцидент. Ну, поки рухаємося далі. Сполучені Штати Америки підвищили рівень підтримки для України на 2016 рік. Про це повідомили у посольстві України в США. Відтак, сума коштів становитиме не менше 658 мільйонів 185 тисяч доларів, що на 145 мільйонів більше початкового запиту. Крім того, документом визначено кількість грошей, яку виділяється на програми військової та безпекової допомоги нашій країні, на проведені навчань, на надання військового обладнання, летальної зброї оборонного характеру. У Києві продовжено роботу автобусів за номером 99, інформує «Київпастрансп». Зокрема, у вихідні та будні дні у нічний час останній автобус у напрямку станції метро Мінська вирушатиме о 25 хвилині на першу ночі, а у бік Мінського проспекту – у 0 годин 45 хвилин. Детальніше про графік і рух громадського транспорту можна дізнатися на сайті комунального підприємства. Рухаємося далі. Цьогоріч Центр надання адміністративних послуг провів низку заходів, що сприяли підвищенню якості та зручності отримання адмінпослуг. Про це інформує прес-служба КМДА. Зокрема, було створено офіційний веб-портал, що дозволяє записатися на прийом у зручний час, подати документи на отримання послуг, переглянути стан їхнього розгляду, а також отримати онлайн-консультацію. Крім того, постійно триває робота щодо спрощення умов отримання адміністративних послуг, поліпшення якості та термінів їх надання. Загалом до центру цього року надійшло понад 450 тисяч звернень від киян. Сьогодні в Україні оголошено штормове попередження. За даними гідрометеоцентру, у центральних, східних областях та південній частині нашої країни очікують сильний туман. Місцями видимість становитиме 200-500 метрів. Тож будьте обережними на дорогах і дотримуйтесь правил дорожнього руху. Це іспанське місто мандрівники чомусь оминають, а от і дарма. Адже більшість завзятих туристів відвідують Барселону або Мадрид, хоча не менш красива і у чомусь неповторна Валенція не поступається, а подекуди і перевершує їх. Що ж особливого у Валенції, з'ясуємо зараз. З нами на зв'язку з Ярослав Тітарчук із Іспанії. Ола, Ярославе, ми як ранкова програма завжди цікавимося, як починається день у різних куточках планети. Зокрема, з'ясовуємо, і що снідають, і як починає день у Валенції. Ну, мабуть, із паелі. Я ж знаю, що ця страва народилася саме в Іспанії. І саме в Валенції. Buenos días. Buenos días, Україно. Buenos días, Київ. Взагалі, іспанці мало снідають. Але вони передають перевагу тостам з оливковою олією і та апельсиновим фрешем або кавою. А паею вони тільки вживають на обід. Паея – це чисто валенсіанська страва, яка має багато років і розпространилася по всьому світі в 19 столітті. А як взагалі починається ранок от у вас? Як, о котрій ви прокидаєтесь, наприклад? О сьомій ранку десь так. У нас різниця з часом один час, у нас раніше. Зараз у нас 7:34, зараз прокидаються іспанці. Ну, Валенцію можна охарактеризувати словом «різноманітність». Чи справді там стільки багато різних цікавинок? Так, Валенцію можна назвати різноманітною. Тут кожен турист може знайти від старої архітектури
та руїни часів римлян до сучасних споруд, побудовані відомими архітекторами. Одним з найкращих місць, я вважаю, садитурії, які побудовані вони в старому руслі ріки Турія і мають довжину 12 кілометрів по всьому місту. Ми знаємо, що Центр науки і мистецтв обов'язково усі радять відвідати. Що там цікавого можна побачити? Ну, це одна із візитних карток Валенції. Місто науки і мистецтв – це навчально-розважальний комплекс, розташований у садах Турії. Він будувався 12 років. Його автором є відомий Сантьяго Калатрава. Місто наук і мистецтв складається з 5 поруд, а саме музей іконографії, музей науки, палац мистецтв, 3D-кінотеатр та планетарій. А також є найвеликий дельфінарій в Європі. Якщо бажаєте побачити майбутнє, приїжджайте в Валенцію. Класно побачити дельфінарії, можливо, поплавати з дельфінами у Різдво. Скажіть, зараз йдуть готування, звичайно, хочемо від вас почути іспанське привітання з Різдвом і з Новим роком. Buenos días, queridos amigos ucranianos. Buenos días, Ucrania. Дякуємо, ми вас теж вітаємо з новорічними святами, з Новим роком. І нагадаємо, що щойно ми обмінялися предсвятковим настроєм з іспанською Валенцією. Звідти з нами був на зв'язку Ярослав Тітарчук. Час готувати подарунки. Як завжди у тренді, у цей час зображення головного символу року. Минулого року це був один символ, сьогодні це мавпочки. Їх всі, звичайно, купляють, а деякі вирішили, щоб зробити більш душевно і красиво, зробити їх власними руками. Ну, звісно, для того, щоб зробити власними руками, потрібна і фантазія, і терпіння. Зробити це можна як подарунок, так і для себе. І про це знають наші журналісти, які дізналися про мавпічі хендмейд. І зараз ми пропонуємо вам переглянути сюжет, який підготувала Ксенія Безлюдна. Навіщо витрачати гроші на коштовні новорічні кульки, якщо можна зробити приблизно таку ж красу власноруч? Для цього знадобляться акрилові фарби, пензлик, блискітки і, звичайно, пластмасова кулька. Намалюйте олівцем новорічний візерунок або ж обличчя мавпи. І можна розфарбовувати. Нарисували 2-3 елементи мілких, або один великий. Якщо глітер в такій упаковці, то можна отак от прямо стріляти. Вот у нас получается. Якщо не вмієте малювати, скористуйтеся спеціальним трафаретом. До слова, розмальована вами кулька коштуватиме дешевше, ніж та, яку зробили на фабриці. Та якщо ви не впевнені у своїх образотворчих талантах, тоді наступна ідея саме для вас. Ось така мила м'яка іграшка зможе стати хорошим подарунком до Нового року. Зробити її легко, маючи викрику, яку можна накреслити самому або знайти у мережі. А далі залишається її шити і приклеїти всі потрібні деталі. Ми можемо його пришити красиво, ми можемо даже пришить его декоративными большими стежками, взять какую-то яркую нитку. Мы также можем сделать его маленькие ладошки и маленькие ушки при желании. Тоже приклеить маленькие кружочки, если нам хочется. Можем даже сделать их разноцветными. Будет такая еще с разноцветной обводкой, будет такая радуга-обезьянка. Відповідно, із одягом іграшки можна поекспериментувати. Підійдуть будь-які клаптики. Тут, звичайно, можна пофантазувати і виявити свої дизайнерські здібності. А от для наступної мавпочки знадобляться гачечок, нітки і досвід, адже доведеться всю цю красу в'язати. Тож, якщо маєте навички, спробуйте зробити таку ж саму. Починали в'язати обезьянку, починаючи з голови і продовжує, закінчуючи туловищем. Ми не робили з'єднувальний шов в області шеї. Далі вив'язували окремо кожні деталі і пришивали. Для досвідченого майстра така техніка в'язання, звичайно, зрозуміла. А от новачкові доведеться докласти зусиль бути уважним і терплячим. І тоді результат обов'язково потішить вас і всіх тих, для кого ви зробите такий подарунок. Обезьянки поздравляють вас з наступаючим Новим роком і хочуть пожелати вам добра, міра і щастя. Вся команда «Ранку по-київськи» приєднується до побажань. Друїди – це жерці у кельтських племенах, що населяли Галію та Ірландію. За їхнім віруванням, людина була створена богами з дерева. А значить, кожна людина має якісь риси, які притаманні лише їй і вимагає певних умов життя.
Важливе значення друїди надавали зимовому і літньому сонцепротистоянню. І у ці дні влаштовували урочисті хороводи і приносили в жертву білих биків. Взагалі, положення сонця відносно землі є основою їхньої астрології. А про що йдеться у нашому гороскопі на день сьогоднішній, ми дізнаємося просто зараз. Овни – хороший день для тих, хто прагне до гармонії. Попросіть рідних та близьких допомогти вам. Разом ви досягнете результату удвічі швидше. Тільці, сьогодні приділіть увагу батькам, дітям і коханим. Відкладіть усі справи та насолоджуйтеся теплом домашнього вогнища. Близнюки, у ваше життя можуть втрутитися інші люди. Зберігайте спокій та намагайтеся бути стриманішими, ніж ваші опоненти. Раки, зірки радять підготувати план на найближче майбутнє. Врахуйте важливі дрібниці, дорогі вам люди потребують вашої уваги. Леви, сьогодні хтось з ваших друзів може попросити про допомогу. Не відмовляйте у пораді, це додасть вам життєвих сил. Діви, зірки радять приділити більше уваги особистому життю. Додайте у свої стосунки трохи романтики. Терези, не варто надто захоплюватися фізичною роботою. Другу половину дня найкраще провести в тиші і спокої. Скорпіони, цей день може дещо здивувати і навіть потішити. Готуйтеся до приємних зустрічей і несподіваних сюрпризів. Стрільці, спробуйте знайти в собі більшу впевненості, опирайтеся лише на доконані факти, коли ухвалюєте важливе рішення. Козероги, слід утримати себе від спалахів агресії та непотрібних емоцій. Спокій додасть вам сьогодні позитивної енергії. Водолій, цей день для вас буде хвилюючим і насиченим. Гарний жарт і посмішка самого ранку зададуть тон всьому дню. Риби, сьогодні ви можете пережити дуже глибокі і справді важливі для вас емоції, відчуття свободи і очищення. Гаряча пора у зимовій резиденції. Будинок Святого Миколая запрацював. Туди звезли листи із мріями дітлахів із усієї країни. Як працює Миколай і хто йому допомагає з святковою поштою, ми з'ясуємо зараз у Ксенії Безлюдної. Доброго ранку вам, студія, ще раз. Доброго ранку, Ксюша, ти вже на... Так, я хочу відразу зазначити для наших глядачів, що знайти резиденцію Святого Миколая дуже просто. Адже ось зараз бачите, це Михайлівський собор, і ось зліва вже знаходиться ця прекрасна резиденція. Але як бачите, зараз поки що двері зачинені, і Святий Миколай відпочиває, адже вчора в нього був дуже напружений вечір. Всі хотіли поспілкуватися з ним, розповісти йому свої мрії. І зробити селфі зі Святим Миколаєм також хотів. Я хочу сказати, що я також не проти поспілкуватися з ним, отримати від нього подаруночок, адже тому що він буде, як обіцяють організатори, що ці подарунки будуть роздавати діткам безкоштовно. Дуже багато листів йому написали зі всієї України. Вони тут всі доставлені у столицю. Він буде обов'язково їх читати і здійснювати дитячі мрії. А розпочне свою роботу резиденція Святого Миколая сьогодні вже об 11:00. Тому є ще час у наших глядачів зібратися, вдягнутися тепло-тепло. Я нагадую, що дуже холодно. І прийти сюди і поспілкуватися з ним, займати чергу, адже я думаю, що тут дуже багато буде людей. Так, дійсно, мами і тати, якщо ви хочете, щоб ваша малеча сьогодні обов'язково посиділа на колінах у Святого Миколая, поспілкувалася з ним, сфотографувалася, отримала подарунок, і отримала головне подарунок і гарні емоції, то приходьте сьогодні на Михайлівську площу об 11:00. А ми знаємо, що 79 тисяч листів було написано Святому Миколаю, їх доставляли дві величезні фури, тож у Миколая ще буде час дуже гарно попрацювати. Роботи, так, дуже багато роботи. А ми нагадаємо, що ми були щойно біля резиденції Святого Миколая разом із нашим журналістом Ксенією Безлюдною. Тенденції моди на новорічні іграшки існують. Наприклад, на початку 20-го століття полюбляли ватні іграшки, і кияни їх колекціонували. У 40-ві роки були іграшки і зі скляних трубочок, скляні були і гірлянди. Коли побільшало тісних маленьких квартир, зокрема комунальних, і люди не могли дозволяти собі ставити велику ялинку, то популярними стали маленькі деревцята та, відповідно, малесенькі прикраси до них. Цієї ж зими кияни, аби створити новорічний настрій, прикрашають квартири вітражними ліхтариками. Як їх робити, дізнавалися наші журналісти.
Світло-ліхтариків – це те, що особливо приємно бачити в зимову пору. Вони дарують нам тепло, надію, приємні спогади. В Китаї світло-ліхтариків улюблене в країні. І не дарма. Вони здатні створити святковий настрій. Особливо на зимові свята. Дивовижний вітражний ліхтарик можна зробити власноруч. І ми покажемо вам, як. Нам понадобиться краски для стекла, контури для стекла, кісточки, також жидкість для миття окон. Беремо наш ліхтарик і витягаємо скляні пластини. Викладаємо їх на папір і обводимо олівцем. Тут малюємо наш ескіз. Контур у нас товстий, широкий, тому ми не рисуємо дуже мелкі деталі. Ми рисуємо щось доволі крупне. Коли ескіз вже готовий, готуємо скельця. З обох боків протираємо їх рідиною для скла. Викладаємо їх на наші ескізи і починаємо робити контур. Ми ставимо ось так точечку і від неї починаємо по тим лініям, які ви нарисували, вести контур. Немножечко держимо його на весу. І він таким образом у нас укладається в наш ескіз. Чекаємо, поки контур висохне, приблизно 15 хвилин, і починаємо накладати фарбу. Як правило, фарби для скла дуже концентровані, тому ми змішуємо її з прозорою, доводячи до потрібного відтінку. Набираємо краску на кісточку і заповняємо замкнутий контур цвітом. Робити новорічні ліхтарики дуже просто. Цим із задоволенням займатимуться і діти. Я рисую йолочку, парашут, ігрушку. Ігрушку рисую? Снеговика і узор. І я подарую на День Святого Миколая бабушки фонарик. Ми зафарбували всі наші заготовки, обережно викладаємо їх на поверхню і даємо висохнути. Фарби для скла висихають від 1 до 3 днів, залежно від температури приміщення. Після цього поміщаємо скельця у ліхтарик. Вот така вот у нас вийшла красота, яку можна кому-нибудь подарити, либо оставити собі і створити романтичне новогоднє настроєння вдома. І просто хорошо провести время. Сьогодні неважко купити ялинкову іграшку на будь-який смак і стиль, але хочеться подарувати комусь щось оригінальне і душевне. Саме час задуматися про те, як зробити новорічні прикраси своїми руками. Виявляється, це вже не так і складно, адже є багато простих варіантів іграшок, які можна створити буквально за один вечір або за кілька хвилин. Про це зараз нам доведе у нашій студії наша гостя Інна Коляденко. Доброго дня. Я хочу продемонструвати вам, як дуже швидко... Ось так, ви відразу демонструєте. Почекайте, будь ласка, скажіть, будь ласка, коли ви вперше ось вирішили, що треба робити іграшки самостійно? І чому дійшли такого висновку? Я вперше це зробила в дитинстві. Чому самостійно? Тому що все, що зроблене власними руками, воно цінне. Воно залишається на роки. У мене ще залишились ті прикраси, які робила в дитинстві. Ви пам'ятаєте навіть свою першу іграшку, яку зробили? Так, це був ліхтарик, але він набагато простіше був за цей. От, і зараз я передаю свій досвід своїм діткам і провожу благодійні майстер-класи для дітей-сиріт і для дітей зони АТО. Вони залюбки роблять зі мною прикраси, прикрашають ялинку. І нещодавно в українському домі ми зробили такий захід, прикрасили спільну ялинку. А зараз я хочу показати всім. У мене ще є питання. Просто щоб таку красу створювати, треба ж натхнення десь черпати. Звідки ви черпаєте натхнення? Щоб... Перш за все, я молода мама. Я зараз маю двох діток, старшому 10 років, а меншому 2 рочки. І вони мене надихають, а ще дуже-дуже багато дітей-сиріт, яким я хочу подарувати частинку свого тепла і бути для них трішечки мамою. Для того, щоб зробити іграшку, наприклад, із паперу, треба якийсь спеціальний папір обирати? Я думаю, що можна взяти будь-який. І ми беремо будь-який. Зараз я просто хочу показати, щоб це було яскраво. Дуже хочете, не можемо вас, звичайно, тримати. Вашу творчу. Це робиться дуже легко. Зараз ми складаємо папір ось так. Ну, краще вибрати якийсь такий різнокольоровий, так? Звичайно. Це дизайнерський папір, він продається в будь-якому магазині. Достатньо дорогий чи ні? Ні, він не дорогий, він коштує трошечки дорожче за офісний папір. Угу. От. А потім, коли ми вдвічі склали, ми краї загинаємо ось таким чином. Один і так само другий. Ну, поки все просто. Все просто і надалі буде. Поки. От, так. І у нас виходить ось така фігура, зігзаг. Так. Пружинка. Так, можна сказати.
А тепер ми будемо робити гармошечку. Причому я хочу зауважити, що це може зробити навіть маленька дитинка. І тут не обов'язково якась охайність. Можна зробити будь-як, і він буде виглядати, цей ліхтарик, дуже красиво. Я знаю, що це ще ж насправді корисно, тому що моторика рук, вона розвиває у діток. Звичайно, звичайно. Я вчора відвідувала Святий Миколай, з'їздила до дитячого будинку. І ми разом з дітками зробили такі прикраси. Вони були дуже страшенно задоволені. Хоча, скажу вам... А у всіх виходить відразу? Скажу вам, у всіх виходить одразу. І це може зробити навіть трьохрічна дитинка, як ми вчора це робили з трьохрічними дітками. І вони дуже гарно справлялися. І хочу сказати, що це дуже корисно і для розвитку уяви, і психологи роблять. Це так звана арт-терапія, можна сказати, вироби з паперу. Вони дуже заспокоюють нерви і допомагають особливо. А коли щось не виходить? Я, наприклад, нещодавно хотіла зробити таку пташечку оригамі. І там буквально, там в мене була така розкадровка, і буквально на третьому етапі я вже подумала, що все, зараз я це викину, тому що не можу справляти. Але потім я розібралася. І зробила? І зробила. Так, звісно, вона була кривенька, але нормально. Ну, я думаю, що якщо щось не виходить, можна просто взяти інший аркуш паперу і зробити знову. Нічого страшного в цьому немає. Так, ми робимо це діткам, я показую буквочку L, таку українську. Так, літера L. Так, літера L. Тепер ми виймаємо ось цю частину ліхтарика, виймаємо її назовні і складаємо. Знову ж таки складаємо в гармошечку, і у нас виходить отакий зіг-заг. А тепер так само другу сторону виймаємо. Ось. Тобто його треба просто вийняти і так придавити. Приплюснути так, щоб він міцно тримався. Ось. І ми зробили наступну літеру, літера М. Оце дітки дуже полюбляють ці літери. Літера L, M. Це так уже зроблено, так літера M? Так, так, так. І більше вже нічого не треба робити. А далі? Давайте я далі... А, це як ніби цукерочка. Так просто. А так буде теж цікава фігура. От. Це два в одному. Треба, мабуть, ще нитка, так? Можна. Можна закріпити, заклеїти, можна ниточкою зав'язати. Але я цього не роблю. Скажу вам по секрету, у мене дуже маленька квартира. І дуже легко зберігати потім в такому вигляді. Розгорнула потім. Так. Я ще подумала спочатку, що це може бути як підкладка під іграшку, коли ти розмальовуєш, я подумала, що ви сюди кладете іграшку і так її розфарбовуєте. І ми це зараз так і зробимо. Ви здогадалися, так? Все. Тому зараз я, якщо з вашого дозволу, я покажу наступну іграшку. Так, іграшки дуже красиві. Ви їх розмальовуєте самі, так? Так, самі, і теж дуже швидко, легко, просто. Я хочу сказати, що це такий спосіб реставрації старих ялинкових прикрас. Давайте, давайте почнемо. Покажіть, от на що у нас є стара іграшка ялинкова? Так, ми хочемо її... Треба ж сказати найголовніше, що ж це все робиться за допомогою лаку для нігті, звичайно. У кожного вдома... Ну, це вдома... так, дівчата, враження, як це можна лак, не тільки на нігті. У кожного вдома, я думаю, де проживають дівчатка, є лак для нігтів, дитячий чи дорослий, немає значення. Ми набираємо велику піалу або таз, макітру, що завгодно, кастрюлю, води. Звичайно, води. Так, так, так. Не кип'ятити нічого. Абсолютно. Беремо червоний лак. Можна не обов'язково червоний. Треба зробити такі крапельки. Треба капнути на воду, для того, щоб лак розійшовся і утворив плівочку. Оце ми в декількох місцях крапаємо так на воду. Утворюється плівочка, а зараз ми будемо малювати на воді. Так, саме головне не макати пензлика. Пензлик повністю у воду, так. Ми колись вже в нашій студії малювали картини на воді, трошки вже знаємо це. Так, так, так. А тепер ми дуже-дуже-дуже акуратненько так наливаємо. Це, я так розумію, кольор лаку може бути будь-який, так? Це вже за вашою фантазією. Я підбираю кольори такі яскраві, щоб вони гарно виглядали потім на ялинкових прикрасах. От я беру жовтий, червоний, жовтий.
можу розжирити. А ви так робите паралельну іграшку і нігті? І одразу нігті фарбую. Справа в тому, що мої дітки не дають мені можливості дофарбувати нігті разом з ними. От, коли ми це все робимо вдома, то, звичайно ж, нігті я фарбую потім, бо треба руки відмивати від лаку. Це в нас дуже творчий процес відбувається. Це звичайний, так, лак? Ви не обираєте там якось дорогий, дешевий? Я навпаки обираю найдешевші, бо дуже багато їх іде на те, щоб зробити іграшку. Ці процеси. Це от зараз ми лише одну іграшку зможемо зробити, так? Так. Це я готую для однієї іграшки. От. І причому кольори підбираєте самі. Це ваш художній смак. Дитина вчиться кольорам. А ось якщо, наприклад, якийсь спеціальний малюнок зробити, там, наприклад, рисочки лише, або там квадратики, це треба правильно лаком, так? Це неможливо. Неможливо. Це абстракція. Тільки абстракція, зрозуміло. Тепер, це буквально завжди стихія води і ваша фантазія. Так. І зараз найцікавіший момент, найприємніший момент. Так. Ми опускаємо кульку у воду. І ось так обертаємо її, щоб весь лак, який на воді, почепився. Так, ось, дивіться, ось наша іграшка була білою, а стала кольоровою. А скільки вона має висихати, і чи вона відразу? Скільки на нігтях висихає лак. Тобто хвилин 10, так? Я думаю, хвилин 5. А, 5 хвилин. Сучасними лаками це швидко робиться. Скільки ви таких іграшок вже наробили? Неймовірну кількість. Я провожу благодійні майстер-класи, і я роблю спільно з дітками. І тому підрахувати, може мільйон, не знаю. Ви давно це ваше захоплення, ось робити іграшки? Моє захоплення робити іграшки з дитинства, а захоплення навчати робити іграшки з'явилося у декретній відпустці. А ось цю технологію, це ви десь подивилися, чи це ви самі придумали? Ці технології навчила мене моя бабуся. Тобто, так робили багато років назад, так? Так, ми зберігаємо сімейні традиції. На свято Миколая у нас є традиція робити благодійність. І щороку ми робимо благодійність, а благодійність у вигляді не тільки подарувати речі, не тільки нагодувати голодних, але й навчити мистецтву. Це зробити іграшку з паперу, зробити іграшку з допомогою лаків для нігтів. Іграшки з паперу це робила ще моя прабабуся, і вона навчала своїх діток. В сім'ї моєї бабусі було 8 дітей. І моя прабабуся була справжня творча мама, вона навчала дітей творчості, за що їй велика повага. Що порадили б ще? Які ще маєте можливість зробити такі іграшки своїми руками? Що порадили ще робити? Можна за допомогою клею, ножиць, вирізати сніжинки. Це теж дуже легко і просто. Можна вирізати і ліхтарики. І наступного разу обов'язково продемонструю вам. І я всім хочу подякувати за увагу. І всім діткам, хто приймав участь у моїх майстер-класах, я хочу подякувати за те, що вони не лінувалися, за те, що вони все чемно повторювали, робили і дарували оточуючим радість. Чи пробували ви колись робити іграшки, наприклад, із тканини, а чи можна використовувати гудзики? Так, звичайно. Я наразі працюю у музеї Шолом Алейхема, і директор музею дає такі уроки живопису співробітникам. Я їх відвідую з задоволенням, опанувала техніку монотипії. Це розпис по тканині з допомогою будь-якої фарби. І можна тканину розписувати, я можу продемонструвати наступного разу. Це теж робиться легко, швидко. Я можу розказати, як от береться тканина, наприклад. Так. На скло або на тверду поверхню наноситься фарба, тканина опускається на цю поверхню, притискається, і коли фарба висихає, ми піднімаємо тканину, і відбиток залишається. Це називається техніка монотипії. Чи робите якісь, можливо, ялинки з паперу? І чи процедура це достатньо складна? Ні, це не складна процедура. Просто усе неможливо показати. Я би залюбки продемонструвала це. Запрошуйте мене щось. Можна розповісти, тому що глядачі нас дивляться і слухають поради, і включають потім свою фантазію, і далі фантазують, і в них виходять нові іграшки. Є така техніка пап'є-маше. Це коли використовується папір, вода і клей ПВА. І можна
можна зробити будь-яку форму, в тому числі і ялинку, а потім розмалювати різними фарбами, можна акриловими фарбами, можна гуаш, акварель використовувати, і потім радувати всіх оточуючих на Новий рік, на Різдво. Скажіть, а скільки ви ось взагалі нарахували, скільки ви зробили таких паперових іграшок? Ну, 1000 вже є. Та я думаю, що мільйон. Якщо я особисто, може, 1000, а ті, хто робили дітки, то, мабуть, вже мільйон. Ну, а оця технологія іграшок, наскільки вона складна і скільки часу займає? Те, що я демонструю, дуже просте, і я віддаю перевагу простим, дешевим речам з доступних якихось матеріалів, навіть з природних матеріалів, тому що я вважаю, мистецтво має бути в задоволення. Мистецтво – це коли ти твориш, а не коли бігаєш по магазинах і шукаєш, що тобі потрібно. Тобто іграшка може бути різною, так, за своїм складом? Звичайно. Ми робимо іграшки з шишок, наприклад, дуже красиві. У нас є майстрині, які виготовляють. Я відвідую сама майстер-класи інших майстринь і задоволенням роблю із шишечок ці іграшки, з гілочок робимо іграшки, з ялинкових, там, соснових гілочок виготовляємо. Дякуємо вам, дякуємо за те, що завітали до нашої студії, продемонстрували такий легкий спосіб зробити свою ялинку неповторною і такою своєю особисто. Дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що сьогодні ми разом з вами створювали ялинкові іграшки власними руками, і цьому нас навчила майстриня Інна Коляденко. А далі ми передаємо слово нашим колегам, отже, журналістам із СТН, вам слово. Мої вітання, підсумовуємо інформаційний ранок неділі. В зоні АТО зросла кількість збройних провокацій з боку проросійських найманців. Впродовж минулої доби бойовики 63 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. Лише з початку цієї доби зафіксовано 11 випадків застосування зброї терористами. Біля тимчасово окупованого Донецька під вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів потрапили наші позиції в районі Пісків та околиці Авдіївки, біля Горлівки, Майорськ та Луганська. Наші воїни суворо дотримуються умов припинення вогню. Цієї ночі вони вогонь не відкривали, зазначають у штабі. Під прицільний вогонь загарбників зі стрілецької зброї знову потрапили наші позиції біля Красногорівки, на Маріупольську напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів біля Гранітного. В районі Луганського бандити намагались поцілити українських воїнів з автоматичних станкових гранатометів та снайперської зброї. Окрім того, російсько-терористичні війська не припиняють вести неприцільний провокаційний вогонь практично вздовж усієї лінії розмежування сторін. Так, окупанти зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів продовжують гатити в бік наших позицій в Пісках, Опитному, в районі Авдіївки, Майорська, Зайцевого, Луганського тощо. На Луганщині противник двічі бив з гранатометів по українських захисниках, які боронять підступи до міста Щастя. В Києві напередодні відкрився новий продовольчий ринок біля станції метро «Лісова». Це цілком новий формат ринку, аналогів якому в столиці поки що немає. На його території орендують площу 275 підприємців, які представляють різноманітну продукцію безпосередньо від українських виробників. Також там можна скористатися послугами перукарні, аптеки, банк, кафе і зони фастфуд. Всі товари проходять ретельну перевірку в лабораторії на відповідність санітарним вимогам. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, що такий ринок допоможе боротися зі стихійною торгівлею біля метро «Лісова», а також сприятиме конкурентоспроможності і зниженню цін на продукти. Наше завдання для того, щоб систематизувати торгівлю, щоб кожен селянин мог приїхати в Київ, торгувати нормально, отримати місце торгове. І я знаю, що тут зараз ціни набагато дешевше, наприклад, ніж в магазинах. Тому це такий, знаєте, мікс між ринком та супермаркетом. Напередодні новорічних свят мешканці Виноградаря разом із зеленбудівцями вирішили захистити від вандалів хвойні дерева в сквері на вулиці Василя Порика. Вони стали першими учасниками міської акції «Збережи ялинку», спрямованої на захист молодої хвої, висадженої у новостворених скверах столиці. Під час акції небайдужі кияни разом із фахівцями «Київзеленбуду» обробляють хвою захисним розчином. До того ж, такий розчин слугує і своєрідною захисною плівкою, яка огортає ялинку і захищає її від шкідників та комах.
А завдяки відповідній консистенції та наявності в суміші клею вона триматиметься на корі та гілках досить довго, аж до сильних весняних дощів. Тож у вандалів, які забажають прикрасити ними свої оселі, немає жодних шансів. Туди входить мел, туди входить медний купорос, порошок, клей ПВА на водній основі і краска, яка не навредить дереву натурально. Запаху нету, да, просто вона, щоб людей отталкивала, ну, мажеться, щоб люди, ну, просто не срубили собі на праздник. Ми обробляємо їх фарбою і спеціальним розчином, щоб вони залишились після Нового року, щоб їх не розтягнули по домах. У День Святого Миколая в Києві на Софійській площі засяяла головна новорічна ялинка країни. З цієї події розпочались різдвяно-новорічні святкування. До історичного центру столиці, де стоїть 25-метрова карпатська ялинка, почути привітання, привітати одне одного прийшли безліч людей. Другий рік поспіль в Києві встановлюють живу карпатську вічно-зелену красуню. Зеленій номінанці 80, родом вона із Івано-Франківщини. Як наряджати, вирішували всі гуртом, відкритим голосуванням на сайті новорічного містечка. Результатом глядачі задоволені. На всі ці веселощі місто не витратило ані копійки з власного бюджету. Всіх охочих запрошують сюди і 31 грудня на зустріч Нового року. Разом із святкуваннями на Софійській площі засяяли всі ялинки країни. Не дивлячись не зовсім на зимову погоду, але надзвичайно красиво. Збільшена кількість атракціонів, особливо для дітей. Михайлівська площа повністю віддана дітям. Є багато речей, які дозволять нам проводити тут час, як і безкоштовно, так і за невеликі кошти. Місто Київ не витрачає жодної копійки на проведення. Ми залучаємо партнерів, залучаємо бізнес, залучаємо людей креативних, які роблять все це. Ми контролюємо, коригуємо це. Хочу ще зазначити, 3000 артистів записались, які хочуть виступити на Різдвяному святі. Синхронно із головною ялинкою країни святкові вогні засяяли і на Троїцькій площі біля ГНСК Олімпійський. На свято Миколая було офіційно відкрито Олімпійське містечко. На території святкового відпочинку від учора і до кінця січня діятимуть ярмарки, атракціони, тематичні вечірки, змагання та частування. Ну і яким може бути зимове свято без ковзанки, великий крижаний простір, просто неба буде безкоштовно доступний з 8 до 10 години. А з 14 до 15 години щодня кожен охоче зможе користуватися безкоштовно ковзанами. Також у цей проміжок часу будуть безоплатно проведені майстер-класи з фігурного катання та хокею. Кожного вечора усі відвідувачі Олімпійського містечка будуть свідками вечірнього льодового диско-шоу. Нам дуже важливо, щоб у нас настроєння було, щоб ми розуміли, що життя йде. Жизнь продолжается, что она будет у нас улучшаться от нашего настроения. Если мы вот такие хорошие праздники организовываем, и спортсмены, и обычные люди вместе, у нас обязательно все будет хорошо. Вот сейчас не случайно то, что открывается спортивное местечко, Олимпийское местечко, да, непосредственно здесь, в центре Киева, рядышком с Олимпийским стадионом, люди желают заниматься спортом, люди хотят быть здоровыми. Вот, и вот это показатель. Вот посмотрите, насколько это чудесно, насколько это открыто, насколько это доступно. На цьому в мене все, але ще багато цікавої корисної інформації далі в ефірі від моїх колег із «Ранку по-київськи», тож передаю вам слово. Дякуємо Катерині Полюковій за те, що насичувала ефір «Ранку по-київськи» свіжими подіями. Тож, вже з наступної неділі, з понеділка, зустрічайте у цій студії Юлію Боднар. Ну, а Катерину побачите вже наступного понеділка. Кому не вистачає романтики, залишайтеся з нами, тому що у студію завітає романтик, музикант, співак і просто справжній чоловік Артур Босо. Саме він буде нас надихати музичним настроєм. Хто лише до нас приєднався, ми хочемо нагадати, що ви дивитесь програму «Ранок по-київськи». З нами ви будете завжди в курсі усіх подій, навіть у вихідні дні. Тож далеко не відходьте. Усе, що не роблять чоловіки, усе для вас, жінки. І доказ цьому – історія нашого наступного гостя. Адже перше кохання заставило цю людину пробивати собі шлях на музичний Олімп. Чи складна така дорога? Про все це ми розпитаємо в Артура Босо, співак, вже у нашій студії.
Добрий ранок. Доброе утро. Ми знаємо про те, що ви мріяли про таку суто чоловічу професію, бути залізничником. Хотіли бути залізничником. От, але закохалися, і ваше перше кохання, за неї ви пішли в вокальну студію. Скажіть, не пожалкували про свій вибір? Може, ви такі прям тонкості узнали в моїй історії? Звісно. Готуємося, так? Да, очень приятно. Вообще, я вам хочу сказать, что мою жизнь так получилось, что меняют женщины. Вот первая женщина, которая, ну, не изменила, дала мне жизнь, это мама, и пошло, там, моя первая любовь, которая, в принципе, меня из железнодорожника, ну, практически сделала артиста, потому что я за ней уехал в Харьков учиться, будучи уже работающим помощником машиниста на Львовской железной дороге. Уехал туда без музыкального образования, поступил в Харьковскую академию культуры, ну и вот моя жизнь поменялась совсем кардинально, совсем в другую сторону. Вы про это никогда не жалкували, что не обрали такую профессию, спокойно себе, знаете, стабильно, например, там 15-го зарплата, аванс першого там зарплатня, а тут постійно треба до успіху. Кудись їхати, так. Незрозуміло, чи будуть концерти. Нервувати. Ні, ну почему? Ну не то, чтобы я жалею. Иногда бывают такие творческие депрессионные моменты, когда думаешь, блин, да надо было себе работать этим железнодорожником, куда же ты... Ну, вот. Нет, я ни в коем случае ни секунды не жалею о том, чем я занимаюсь на сегодняшний день, потому что мне, ну, не, мне кажется, а я занимаюсь тем, чем мне нравится. Я получаю от этого удовольствие, и я не считаю, сколько я там денег зарабатываю, потому что, ну, вот та энергия, которую я получаю от своей работы, это невероятно, на самом деле. Ну, вот эти депрессии, відмови якісь, це все ж, ну, сприяє поганому настрою, там, і от коли руки опускаються. Чим ви себе мотивуєте? Ну, во-первых, пытаюсь чем-то заняться, это во-первых. А во-вторых, я очень люблю готовить. Що ви мрієте навіть про свій ресторан? Я його вже відкрив. Я вже відкрив, так, але я відкрив такого закритого формату, називається «Квартирний ресторан Артура Боссу». От вчора була буквально очередна наша ексклюзивна, кожна вечеринка у нас ексклюзивна. Меню продумується мною лично, воно ексклюзивне і готується все лично мною. Ну, кулінарія вам так, для душі допомагає вам справитися з якимись проблемами. Я того хватає. Ну, я зрозумію. А от коли ви йшли до музичним шляхом, скажіть, багато відмов. Я знаю, що вам довелося, ви зрозуміли, що треба, щоб досягати успіху, побігати по радіостанціям і все таке інше. Відмовляли. І бігаю. І бігаю. От і коли відмовляють. Знаєте, у нас вчора був Бронислав Бронюк, він сказав, соліст гурту «Тік», він сказав про те, що колись йому сказали, що такий соліст, як він, не зможе досягнути успіху. Можливо, вам якісь відмови бувають? Як ви мотивуєте себе далі продовжувати музичну кар'єру? Ну, на самом деле, годами это все переросло в более в стимул. Вот чем больше мне отказывают, тем я более такой ах так, сейчас я вам приду докажу. И я, ну, последнее время я более успокоился, и я понимаю, что наши радиостанции берут музыкальный материал, наши радиостанции берут его бесплатно, в том случае, если материал действительно качественный, и если он проходит действительно тестирование, это правда. Ну, может быть, так сейчас, ну, вот именно в этот период, но мои песни берут уже последние там три песни, которые я сделал, их берут безоговорочно. А вот связки, знакомства, настолько они важны в шоу-бизнесе? Ну, конечно, важно. Ну, вот это вот кумовство у нас неискоренимо пока на сегодняшний день. Но я вам хочу сказать, что в любом случае, но мне очень нравится, что на сегодняшний день появляется очень много нового продукта, нового творческого продукта. И он имеет право реализации лучше, нежели когда я, допустим, там начинал. Что у нас там было? Фестиваль Клавдии Шульженко, который проходил на закрытых площадках, и все. А сейчас вам телевизионные шоу, сейчас вам различные ток-шоу, где ты можешь себя проявить, показать свои таланты. Это потрясающий сейчас вообще момент и возможность. То есть вы считаете, что сейчас очень хороший для молодежи старт, очень много стартов, так? Да. Только хапай удачу. Да, ну на самом деле сейчас возможностей для старта полно, но самое главное в этом всем удержаться в этом всем, потому что наша молодь, как вы кажете, она получает эту мгновенную мегапопулярность. И она потом через месяц не знает, что с ней делать. Ну куда, как с этим всем взлететь теперь? Это очень важно. То есть, ну и на самом деле творческий человек и артист, который хочет этим заниматься, он найдет себе реализацию, он найдет вот ту щель в камне, где пролезть и показать себя. Вы уходили, так бы мовити, шоу-бизнесу из столичного, коли прийшли.
переїжджали в Одесу, потім знову таки поверталися? Ну, ні. Я приїхав в Київ, я закінчив в Києві Київський університет, я закінчив Харківський, Київський університет культури, і я уїхав в Одесу. Ну, я не вважаю там Київ, коли я вчився в Києві, що це там старт моєї якоїсь кар'єри. Старт кар'єри, коли я вже повернувся із Греції. А в Київ, в Одесу я уїхав займатися з педагогом спеціально. Це була Тетяна Боєва, це педагог, яка учила Доліну петь. Це людина, яка входив в десятку лучших певиць, джазових певиць світу, которая женщина, там, белая женщина, поющая черным голосом. Это была мечта моя. Я полтора года жил там и учился вместе с ней. То есть вы в Одессу поехали специально, только чтобы для того, чтобы заниматься с ней, да. Скажите, что в первую очередь для музыканта, успешного музыканта, вот в нашем украинском шоу-бизнесе важливо? Талант или просто гарна удача? Ну, я думаю, что талант, конечно, он должен присутствовать. Но талант – это дело такое очень тонкое. Работа. Пахать с утра до ночи, пахать, работать, заниматься, двигаться, продвигаться, что-то новое создавать, потому что сейчас, на сегодняшний день, мы живем в гипертрофированном мире, который у нас все происходит вот так, быстро, мгновенно, не успел повернуться, что-то не то сделал, все мгновенно, уже кто-то другой уже за тебя там стоит и поет. Артур, ви сказали слово «пахати». Знаєте, багато телеглядачів думають про те, що життя артиста – це суцільне свято. Життя артиста завжди життя казіста. Красиві костюми, тусовки різні. Фотосесії, все таке інше, все красиво. А поясніть, чи дійсно, от розкажіть, це складно? І що значить «пахати»? Ну, то, що видять те люди, которые об этом говорят, они видят только то, что вот торчит из, кончик этого айсберга. Потому что для того, чтобы прийти к этим костюмам, для того, чтобы прийти к этим песням, для того, чтобы работать на сцене так, как ты работаешь, это колоссальный труд. Это ежедневные репетиции, это постоянный поиск музыкального репертуара, это постоянно поиск стиля какого-то своего вида, это постоянная работа над собой, потому что голос, актерское мастерство, это все нужно оттачивать, оно как мышцы, ты занимаешься в зале, у тебя мышцы есть, ты не позанимался месяц, все, ты уже, у тебя один холодец у тебя висит. Точно так же и в творческом направлении нужно постоянно держать себя в тонусе. Ну, как складывается ваш день? То есть вы прокидаетесь и далее что? Репетиции, студия? Я просыпаюсь утром, когда тепло, я бегаю по утрам. Но бегаю не потому, что я хочу похудеть, а бегаю потому, что вот этот наркотик, когда ты не хотя встаешь, такой, ну, господи, зачем он тебе надо? И ты начинаешь буквально 15 минут вот ты пробежки, и пошел вот этот вот адреналин нереальный. Вот только ради вот этих моментов. Зарядка, так? Да. Вообще, вот когда холодно, я занимаюсь, практически каждый день хожу в тренажерный зал, не практически, а каждый день, за исключением, если я куда-то уезжаю в другой город, там, с гастролями, ну, бывает такое. И пошло там студия, интервью какие-то, репетиции. Сколько часа проводите в студии? Багато займається. Ви знаєте, от коли попадаю в студію, попадаю в якесь безвремя. От я попав туди і дивлюся, вже 3 години ночі, думаю, так, треба йти додому. Уже очі такі, як монітори. Ну, я люблю цей творчий процес, люблю, там, в останнє час почав сочиняти пісні, сидіти, писати тексти, музику. Ну, музику у мене швидше виходить, ніж тексти. І все, от цей процес. Ви вже знайшли якийсь свій стиль, якщо так, то ви на ньому зупинилися, як ви його можете охарактеризувати? Ну, як... Я не нашел, а мне как-то жизнь сама к нему привела. Так получилось, что я родился мужчиной. И я счастлив этому, потому что я свое творчество могу дарить потрясающему, потрясающей части нашего человечества, женщинам. Конечно, потому что как мужчина, мне кажется, мы обязаны восхвалять и говорить о том, что они прекрасны. Но почему женщину нужно поздравлять или любить 8 марта? Почему не 8 апреля? Почему не 8 мая? Почему не каждый день это делать? Потому что женщина – это та, которая дала нам жизнь, та, которая дает нам любовь, и та, которая… Ну, пеклуется про человека в майже все життя. Надыхает. Ну, вот любовь, да, забота, и та, которая дарит нам красоту. Это цветы нашей жизни.
А я знаю, що ви працювали так з тріо з Ледіс. Да, да. Розкажіть про цей проект. Ну, от, в принципі, це і був старт. І чи складно було з жінками працювати? Ви знаєте, дівчата, воно ж таки буває, знаєте? Як-то я чувствую, що ви задаєте риторичні питання. Ні-ні-ні, мені просто цікаво. Да. Ні, на самом деле, я люблю працювати з дівчатами, вони вдохновляють мене. Но дівчатки – це дуже опасний такий вот, елемент в нашій житті. Вони, знаєте, можуть як і підняти, так і дуже різко опустити. Я дуже рад, що у меня был такой период в жизни, у меня была группа Артур Босс и его леди, сначала были брюнетки, потом они трансформировались в блондинки. Для женщин это нормально. Ну, на самом деле, это был часть моего творческого пути, и в которой, опять же, занимались женщины. Я говорю, женщины меняют мою жизнь. Далее, творчий шлях, куда... Я знаю, что вы не против дуэтов, даже зазнавалася, что хотите с рэпером каким-то заспевать. Это уже как-то... Это был рэпер. Ну, я мог бы сказать, что я человек-авантюрист по жизни. Я люблю экспериментировать. А что касательно дуэтов, на сегодняшний день вот так сложилось, у меня очень много. И с Галиной Безрук, вот сейчас вышла новая песня «Небо тебе». И с Аленой Гребенюк дуэт. И с Димой Каледенко мы сделали. Тобто планов у вас дуже богато. Нет, это уже готово. Это то, что вот был у меня сольный концерт в концерт-холле «Freedom», где участвовала Злата Огневич, Дима Каледенко. Артур, ну что, давайте про плани тоді не будемо поки що розмовляти. Это не плани, это констатация. Це констатація фактів. Да. Добре. Ну, а про плани обов'язково буду, думаю, що плани повинні бути інтригою. Ми можемо ще запросити в наступний раз Артура і поговоримо про це. Дякуємо, що сьогодні завітали, дякуємо, що поставили таку музичну крапку в нашому сьогоднішньому ефірі. Ну і, звичайно, знаєте, ваші поради, мабуть, і ваші відповіді дали наснагу саме молодому поколінню рухатися вперед і досягати успіху. Дорогі друзі, мечтайте, мечти мають свойство збиватися. На цьому завершимо наше інтерв'ю і нагадаю, що у нас сьогодні був у гостях співак Артур Боссов. Ну, ми рухаємося далі. Ось саме цими фразами «Мрійте» будемо завершувати сьогоднішній ранок по-київськи. «Мрійте» обов'язково всі мрії будуть здійснюватися. Але трошки попрацюйте над їх вдосконаленням і здійсненням. Ну, цей тиждень закінчується. Ми передаємо в наступному тижні слово нашим колегам Анастасії Медведчук та Владиславу Красніцькому. Саме вони вас будуть інформувати і пробуджувати весь наступний тиждень. А ми вже побачимось у передноворічний тиждень.